Проросійського депутата Юрія Бойка зупинили для перевірки на одному з постів територіальної оборони. Військові перевірили його автомобіль, а після цього один з представників тероборони звернувся до політика та попросив сказати всім відомі гасла про Путіна та російський корабель. Проте чиновник відмовився, аргументуючи це тим, що не лається. Однак депутат ОПЗЖ зазначив, що російська армія вчинила агресію проти України. Охорона Бойка спробувала втрутитися у конфлікт, чим спровокувала агресію у тероборони, яка вимагала від охоронця Бойка стати на коліна. Для історії, скажете, Путін хуйло? А? Я скажу так. Як це? Російська армія створила агресію проти України. О, вже чудово. І ми будемо захищати... Давайте ми з вами знімемо ось так. Так, я. Це... Скажете, Путін хуйло? Путін хвилою я не скажу, я не ругаю. Скажіть, будь ласка. Я скажу, що російська армія зробила агресію проти України. Добре, скажіть, російський воєнний корабль дінах, ви скажете? Кому? Російський воєнний корабль дінах. Я не скажу. Руки заберіть. Не балуйтесь, не балуйтесь. Руки заберіть. Цього не можна. Лій на землю, бля. На коліні встань. Тихо, тихо. Тихо, тихо. На коліні встань. Тихо, тихо. Я не скажу. Я не скажу.